Мої вітання усім глядачам нашого телеканалу. В ефірі інформаційний випуск новин програми «Час». У студії працює Світлана Бабуська. Сьогодні пропоную дізнатися про таке. Знаменна дата – вшанування пам'яті, тиждень милосердя, важливість донорства, в очікуванні ремонту – одвічне питання. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. З самого ранку в Києві на алеї Героїв Небесної Сотні небайдуже вшановують пам'ять полеглих. Встановили його на честь початку двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Пам'ять полеглих традиційно вшановуватимуть у різних містах України. Покладанням квітів вшанували пам'ять полеглих героїв Революції Гідності і у місті Тячів. Сьогодні, 21 листопада, біля пам'ятника героїв Революції Гідності зібралися представники районної, міської влади та громадськість, щоб помолитися та віддати шану полеглим. Учасники заходу схилили голови у скорботі перед подвигом людей, що віддали життя за свободу та гідність свою та кожного українця. Важко переоцінити значення буремних подій 2014-2015 років для формування української свідомості. Початок Революції Гідності ознаменував європейський вибір суспільства та боротьбу за європейські цінності. Мітинг реквієм пройшов і у місті Хуст біля монумента Небесної Сотні. Детальніше у відеоматеріалі наших колег. Європейський вибір та небажання жити в авторитарній країні – це головні причини початку буремних подій Революції Гідності, що стали точками відліку нової української свідомості та гуртування народу довкола демократичних цінностей. Згадували трагізм та жертовність героїв Майдану біля меморіального комплексу Небесної Сотні в місті Хуст. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто, перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. Там біля тополі калина росте. Сьогодні я віддаю шану громадянському подвигу, патріотизму і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави. Я згадую тих, хто й нині захищає нашу свободу та незалежність. Дякую їм за мужність, витримку і терпіння. Молюся за них, адже вони досі тримають оборону на сході України. На жаль, без жертв такі події не відбуваються, але ми всьому світу показали наш волелюбний дух, дух українського народу. І сьогодні, в День Гідності і Свободи, ми пересмислюємо високу ціну заплаченого за краще майбутнє. Пам'ять про героїв буде вічно залишатися в серцях нашого народу. Такі трагічні сторінки історії не мають права бути забутими, адже Революція Гідності пройшла червоною ниткою крізь серця кожного українця. З нагоди Дня Гідності та Свободи тематичну виставку речей учасників Революції Гідності організували у атріумі Закарпатської ОДА. Також тут відбулися урочисті заходи за участі керівників області та міста.
На передовій внаслідок обстрілів шестеро поранених. За повідомленням штабу, українська сторона двічі просила про припинення вогню, аби евакуювати поранених. Але окупанти не спинялися і далі стріляли з автоматичних гранатометів. Штаб ООС розцінив дії збройних формувань Російської Федерації як цинічне порушення будь-яких домовленостей. В Ужгороді затримали рекетера із Дагестану. У прокуратурі Закарпаття розповіли, що співробітники відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю управління СБУ затримали учасника транснаціонального злочинного угрупування за систематичне вимагання коштів ужгородця. Затримали рекетера неподалік одного із торгових центрів Ужгорода після передачі чергового траншу у розмірі 5 тисяч гривень. Правоохоронці розповідають, що рекетер, уродженець Дагестану, погрожуючи розправою, систематично вимагав від жителя Ужгорода віддати неіснуючі борги. Так, напередодні затриманий дагестанець виламав вхідні двері до квартири, вимагаючи повернути борг. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України та обрання міри запобіжного заходу. Правоохоронці також встановлюють причетність затриманого до вчинення інших тяжких злочинів та законність його перебування на території України. Місцеві вибори в Україні пройдуть восени 2020 року. Про це під час робочої поїздки в Запоріжжі повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. За його словами, місцеві вибори відбудуться після завершення децентралізації та ухвалення виборчого кодексу. Якщо ми говоримо в цілому про вибори, то вони відбудуться після того, як закінчиться реформа децентралізації. Це перше. Друге – після того, як буде ухвалено так званий виборчий кодекс. Якщо ми говоримо про те, коли вони пройдуть, то це 100% 2020 рік. Швидше за все – осінь. Але не виключаю той факт, що на окремих територіях вибори можуть бути і раніше, сказав Дмитро Разумков. Працівники Ужгородського аеропорту оголосили страйк через відсутність зарплатні. Майже півроку людям не виплачують зароблене. Охоронець аеропорту Мирункович повідомив, що незважаючи на його малу зарплату, він її так і не бачить. Інші працівники також повідомили, що грошей вже не бачили давно і не знають, як працювати далі. Більше про причину у підсумковій програмі «7 днів». Трудова міграція для Закарпаття не в новинку. Люди з нашої області постійно шукають щастя за кордоном. Останніми ж роками європейські держави спрощують для українців умови працевлаштування. А тому кількість заробітчан збільшується, а відповідно робітників в Україні стає менше. Та чи єдина це причина кадрового голоду, який відчуває вітчизняний ринок праці? Нещодавно Міністерство соціальної політики повідомило, що за кордоном працює більше 3 мільйонів українців, а від 7 до 9 мільйонів – в окремі періоди. Найзатребуваніші спеціалісти за кордоном – представники робітничих професій. Так само, як і в Україні, Мукачівщина – не виняток. Якщо говорити про потребу в кваліфікованих спеціалістів, то 20% складаються службовці та фахівці, і 80% складають це робітничі професії. Серед найбільш витребуваних вакансій – це електромонтери повітряних ліній, кухарі, слюсарі-складальники, швачки, службовці. Зі слів Романа Мельничука, чимало роботодавців нарікають на неспроможність знайти елементарно продавців. Люди воліють поїхати кудись за рубіж і працювати в такій же сфері, однак отримувати за це більші гроші. Це одна з причин якраз того, що люди віддають перевагу роботі за кордоном. Щодо заробітних плат на Закарпатті, то згідно з оприлюдненою Держстатом інформацією, станом на вересень 2019 року середня в регіоні складала 9 441 гривню. Але чи реально заробити близько 10 тисяч робітникові. Заробітна плата, для прикладу, можу сказати, електромонтери повітряних ліній складає в районі 15 тисяч гривень. Це досить непогана заробітна плата для нашого регіону. Є потреба у кухарях. Заробітна плата від 7,5 до 15 тисяч гривень. Агенти митного оформлення – 9,5 тисяч гривень. Швачки – це в залежності від підприємства, але заробітна плата складає від 8 до 10,5 тисяч гривень. Додамо, що значна частина людей, які шукають роботу, мають вищу освіту. Мабуть, найчастіше до нас звертаються люди з вищою освітою. Дуже багато молоді. Стараємося, працюємо, підбираємо
знаходиться роботи за освітою. Буває, що її міняють. На то у нас є профорієнтаційна робота з людьми. Нова робота, перекваліфікація, започаткування власної справи, можливостей працювати в Україні багато. Однак, якщо людині краще за кордоном, то робити трагедію з цього не варто. Переважна частина міграційного потоку з України, як зазначають експерти, короткострокова і поширюється на сусідні країни, звідки легко повертатися. Дорога через село Красна на Тячівщині у жахливому стані. Селяни обурені, адже вищі і нижчі населеного пункту дорогу відремонтували, а їх дорожники оминули. Крім того, незабаром зима і люди побоюються, що селом не можна буде взагалі проїхати. Місцеві жителі у розпачі, навіть дорогу прикривали у кінці жовтня. Чи була реакція на протести людей? Дізнавалися Ірина Ковальчук. Ями подекуди величезні, глибокі вибоїни. Одним словом, ні пройти, ні проїхати. В такому стані дорога в селі Красна, що на Тячівщині. На дуже погані дороги, немає тротуарів, немає хороших переходів для переходу діточок біля школи, вже стертий перехід. Взагалі багато вибитих ям. Нічим похвалитися, всі дуже бажаємо, щоб керівництво району, області трохи звернуло увагу на наше гірське село і побудувало нам кращі дороги. Погана дорога, як? Це дорога тут, де полатали. Бо там, наприклад, учинили до вуз чорну, файна дорога. А тут що? Таких красивих дорог, як у нас, Красна, село Ганичі, чи ще подивте, там більш-менш зробили. Але таких дорог нема майже ні в Закарпатській області. Тутешні обурені, адже дорогу відремонтували на відрізках вище та нижче села Красна. Дорога в самому населеному пункті досі залишається аварійною. Її ще більше розбивають лісовози, а попереду зима, і люди бояться, що можуть взагалі з села не виїхати під час снігопадів. Навіть 28 жовтня дорогу перекривали, аби довести владі критичні ситуації. У будь-якому населеному пункті дорога – це саме найважливіша проблема, яка є у різних селах, а особливо в нашому. На даний момент у нас кричущий стан нашої дороги, бо знаходиться в дуже жахливому стані. Але є перспектива. Я звернулася до обласного нашого голови обласної адміністрації Бондаренка Ігора Саміловича, за що йому особлива вдячність, що він зрозумів нашу проблему і вирішено виділити нам кошти на 1 кілометр. Автошлях будівлі у Чорна-Кулучава обласного значення на капітальний ремонт ділянки між селищем Дубове та селом Німецька Мокра, між якими знаходиться Красна, була виготовлена проекту кошторисна документація. Проте підрядники цей населений пункт оминули. Вдалося зробити 4 кілометри між Ущерною і Красною. Зумів вирішити питання про довиділення 4 мільйонів додатково для того, щоб продовжити цю дорогу в самому селі Красна капітальним ремонтом. 4 мільйони гривень направили з Фонду регіонального розвитку на капітальний ремонт кілометра дороги в селі Красна. Наразі ведуться переговори з підрядниками. За сприятливих умов планують освоїти кошти до кінця року, аби відремонтувати найбільш проблемну ділянку і зняти соціальну напругу у населення. На Ужгородщині зіткнулися Міцубісі та Фольксваген. Як розповіли в поліції Закарпаття, аварія трапилася у середу 20 листопада близько 17:18 при в'їзді в село Невицьке Ужгородського району. У результаті зіткнення автомобілів Міцубісі та Фольксваген постраждали двоє людей – водія автівок, яких доправили до лікарні. Інформація про стан постраждалих наразі відсутня. На місці автопригоди працювали працівники групи сектору реагування патрульної поліції. В Ужгороді триває акція зі здачі крові «Тиждень милосердя». Проходить вона на базі обласної станції з переливання. Містяни вкотре закликають долучатися до донорства, адже це не лише шляхетно, а й корисно. Тему продовжить Яна Шершин. Без донорської крові не обійтись практично жодній лікарні, від хірургії до опікового центру. Однак ми зазвичай про це не задумовуємося, допоки хтось із близьких не потрапить в біду. Тоді шукаємо можливість самі стати донорами та залучаємо родичів від друзів. Однак уявіть, що час іде на секунди, а крові нема. Щоб уникнути таких ситуацій, запаси треба постійно поповнювати. На Закарпатті ситуація не критична, але й до ідеальної далеко. В обласній станції переливання донорської крові не вистачає. І для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, влаштовують благодійні акції «Тиждень милосердя» одна з таких. Акція передбачає собою здачу крові для поповнення запасів станції переливання крові на випадок якихось надзвичайних ситуацій, щоб не було критичних станів, коли там терміново треба комусь шукати донорів або взагалі немає, наприклад, якоїсь групи крові. Тобто, щоб не допускати таких ситуацій, ми робимо запаси, щоб завжди було все добре.
Оксана Григор'єва координує донорів більше 2 років, каже, що люди зазвичай відгукуються, і до того ж і без акцій практично бувають критичні випадки, коли донорів шукають через свою базу. Часто є ситуації, коли там комусь або готується до операції, або онкохворим потрібно там на день зібрати 3-5 донорів, то ці донори вже, ну, я їх інформую, що от потрібно піти такий-то день, такому-то хворому, і вони вже самі відвідують станцію переливання крові, тобто і не обов'язково організовувати якісь масштабні акції. Проте, скільки волонтери не старалися, дефіцит крові відчутний. Донорів з року в рік меншає, і на це є свої причини. Буцімто донорство шкідливе, процедура болісна, а ще є ризик чимось заразитися. Зберігайте спокій і здавайте кров – це міфи. Наша служба вже більше 20 років працює на одноразовому всьому буквально. І тому саме головне, щоб людина до нас прийшла, переборола той свій страх, так би мовити, так, і упереджене таке ставлення. А потім вони вже приходять і бачать, що у нас все одноразове, і ймовірності у нас заразитися практично ніякої нема. Здавати кров не боляче, а щодо шкідливості процедури, то вже давно доведено, що в донорів міцніше здоров'я. Свого часу ВО міністра охорони здоров'я Уляна Супрун опублікувала дослідження світових науковців про те, що здача крові хоча б раз на рік знижує ризик хвороб серця на 88%. Люди, які здавали кров щопівроку, мали менше інфарктів та інсультів, у донорів менші ризики захворіти на рак легенів, прямої кишки, шлунку та гортані. Отже, якщо вам є 18 років, ваша вага більше 50 кілограмів, ви потенційний донор крові. Донором може бути людина від 18 років і до пенсійного віку, здорова, без обмеження трудової діяльності, так, тобто без інвалідності, і не повинна мати такі в анамнезі хвороби, як сифіліс, як гепатити. Це є постійним протипоказом, абсолютним протипоказом до донорства. Багатьох людей цікавить, чи можуть вони бути донорами після щеплень. Щеплення теж є тимчасовим протипоказом до донорства. Зараз щепляться від дифтерії, від грипу. В принципі, через 10 днів, якщо не було ніяких ускладнень, якщо все було гладко після щеплення, можна прийти і здавати кров. На все про все донору знадобиться близько півгодини. В першу чергу треба здати кров на аналіз. Це робиться задля того, щоб уникнути зараження майбутнього отримувача крові. В Закарпатській обласній станції його роблять безкоштовно. Для того, щоб не заразити і хворого, для того ми от детально обстежуємо і самого донора. У нас може донор отримати, котрий здав безкоштовно кров, отримати результати. Ми тестуємо всю кров на гепатити, гепатит Б, гепатит С, на СНІД, на сифіліс, робимо біохімічні аналізи, визначаємо групу крові резус-фактор з занесенням, якщо старого взірця, паспорти. Так що, в принципі, ці в лабораторіях коштують дорого аналізи. Чекаючи результати від дальніх закладу, можна випити чаю та з'їсти булочку. Отримавши добрі аналізи, вийдете здавати кров. Іван не новачок у цій справі, каже, долучається постійно, адже володіє найрідкіснішою групою крові в світі – 4-мінус. І мені самі часто телефонують, чим міг би я. Ну, зазвичай стараюсь приходити, але буває по стану здоров'я, або там, що не виходить деколи приходити. Це корисно для себе, це корисно для інших, та і взагалі це може врятувати чиєсь життя. Стати донором спонукають різні причини, однак найважливіше все ж таки долучатися, адже ніколи не знаєш, саме кому і як знадобиться твоя кров, можливо, чиясь свого часу врятує і твоє життя. Дедалі популярнішою в нашій країні стає освітня методика ментальної арифматики. Як показує практика, можливість швидко оперувати цифрами приносить хороший результат для шкільної успішності дітей. Нещодавно обласна олімпіада з ментальної арифматики пройшла у місті Хуст. Як це було, дивіться у сюжеті наших колег із РТК Хуст. Розширення кругозору, зібраність та уважність – такі риси дитячого характеру виховують завдяки унікальній методиці ментальної арифметики. А шкіл і факультативів, які практикують цю методику, стає дедалі більше. Ментальна арифметика впроваджується в Україні в загальноосвітніх школах, тобто як гурток, як факультатив. В нас є всі грифи на книги, на рахівнички, на освітню платформу. І тому, як факультативне навчання, бо зараз є в Перечині, в Берегові. І тому, в принципі, якщо є бажання директора школи запровадити даний гурток в школі, то, будь ласка, ми готові до співпраці. Міністерство освіти дозволяє, навіть рекомендує. В Японії цей предмет є в школі обов'язковий. Ми бачимо результати Японії, ми маємо до чого рівнятися. Чому би нам не запровадити цей метод як обов'язковий в школі? Це було би дуже класно, тому що діткам набагато легше взагалі математично рахувати після методу ментальної арифметики. В Хусті була організована обласна олімпіада з ментальної арифметики, участь у якій взяли більше 100 дітей з різних куточків Закарпаття.
так прикольно і це так несподівано, що ти вмієш рахувати в уяві. Я першу участь приймаю в олімпіаді. Раз я пішла на пробний урок і далі попробувала як то, і далі я хотілася там займати, продовжати. Ну і тепер є великий результат. В школі допомагає, бо у нас там є три цифрові числа, коли їх треба усно додати, то вона дуже допомагає. Я надію, що я займу якесь призове місце і зможу отримати якесь щастя, то що я була на цій олімпіаді, мені тут дуже подобається. Якщо діти мають можливість розвитку в такому напрямку, то це було б найкращим, що ми можемо для них зробити. Справа в тому, що з дітьми стало легше домовлятися. Вони розуміють більше, як розуміли би діти в їхньому віці, наприклад, тепер. Як зауважили у своїх виступах організатори олімпіад, знаково, що саме в Хусті різноманітні школи ментальної арифметики активно розвиваються. Про це свідчать і численні успіхи дітей на різних олімпіадах. Карпати засипає дрібним снігом. Про це повідомили рятувальники на вершині гори Піп-Іван, які влаштували там Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Сьогодні, 21 листопада, станом на 7:45, на Височині пролітає дрібний сніг. Загалом погода хмарна з проясненнями. Температура вже 0 градусів. На цьому я ставлю крапку і вже завтра дивіться про таке. Виноробство на Закарпатті – світові бренди. Захист від паводків – питання безпеки. Таким був інформаційний випуск новин четверга. У студії працювала Світлана Бубуська. Я прощаюсь з вами до завтра. Дякую за увагу. Вдалого вечора.